Ну, и позвоночник, этот МРТ сделан, ну вот, L1, L5, поясничный отдел. А тоже крестцово-позвоночное сочленение, то уже не L. Да не трогайте, то він так і останеться в следующей жизни, буде, ну, дивися, куди нога. Зараз должна нога йти аж сюди, ну хоча б ось сюди, ну хоча б отак, а вона. Далі взагалі не йде, ось дивись, 90 градусів почти. Почему? Тому що отут тазове дно все стягнуте, за цього геморої, простатити, і за цього може яйцо боліти, а в жінки фіброми, міоми, бачиш, і нога плавно не ляга. Бачиш? І ще й хрустить. Тому що це все стягнуто. І колені будуть боліти, якщо будуть боліти, теж по цій причині. Голеностопиш, п'яточна шпора. Все по цій причині. Другу ногу пробуємо. Раз. Все. Бачиш? Знаєш, як Ніколіна нас спрашивали, що таке старость? І тут не плавно не йде. Так от він говорить, якщо в рукомойнике ногу не помиєш, значить старий. Поняв? Так от якщо далі затягне, в рукомойник ногу не засунеш. А другі там, ага, що були шия? Пом'яли шию там, все. А поясниця сколько-то стоїть, нога сколько-то, рука сколько-то, і в итоге як намотають. У меня когда-то была горжа, моя нога болела сильно, я еле хромал. Какая? Правая, левая? Правая. Право, опять же И право. у меня, я ходил Мечникова На витяжки. на вытяжке там. Ось ці витяжки кому лучше зробили, а кому всі вони насміщали. Що в мене куча пострадавших після цих витяжок, що смістили ще дужче крестцово-позвоночне сочленение. А що так? Оце ком в горлі зараз з'явився. Да, А чого не говорив? появляется, да. Чого не кажемо? Говорит. Я вже чувствую, що це ком. І зараз я буду тут робити, він буде підніматися, опускатися. Я можу ним руководити. Я вспомнил, да, І він лічиться, подходит, да, і він лічиться, тому що треба причину брати. І челюсть за цього може хрустіти, і сміщатися, і не відкриватися повністю рот. Або говорить, та прикус неправильний, треба операцію робити, там зуби повиривати, зробити правильний перес. Ну, коротше, хто що буде говорити? У меня вот эта грыжа долго была, где-то года 2, наверное. Я упражнял Грижа в яких сегментах? 4-5 позвонок. L4, L5, да? И мне было больно ходить. Так от, я перебиваю. Да. Грижа могла бути і раніше, а больно було ходити із-за того, що десь змістились позвоночні сегменти, із-за того, що вже коли є грижі і протрузії, чаще відбувається зміщення, бо вже деформований позвоночник, він невеликих нагрузок не видержує. А вона могла уменшитися тому що оце ми будемо так робити, і макрофаги її поїдають самі. Або самі по собі, якщо було нормальне кровообращення, вони будуть їх поїдати. І вона може сама по собі пройти. И потом Или она, меньше стать. в один день я проснулся, и я процентов на 70 почувствовал, что я выровнялся. Ну, значить, хто не, Выровнялся. то, наверное, Ну, я делал упражнения, да, и массажи делал. Значить, упражнения можуть навредити ще. Зараз ми не будемо ніяких ізгибів робити, що вперед, ніяких скруток таких, поки не робимо, поки воно не нормалізується, а потім вже можна буде робити. І то некоторі можуть сміщати. И я потом и в качалку ходил спокойно, и штанги Руку тут поднимал. піднімаємо теж. Так от смотри, а руки не лягають, от так ровно зробив. От так. І все, вони не лягають. Ну, тягнуться, Да, тягнуться. да. Ото що оці всі мишці укорочені. Ну це ще нічого, у дітей можуть лежати отак, от ладошка пролазить, це ще й лягає, більш-менш. Оце все ось болить, бачиш? Це все воспалено, оце все затягнуто. Так от смотри, погладили живот, ну що я робив? Ну погладив живот, нічого не робив, пробую. Ну да, А? меньше, да. А ця сторона. Да. А тепер ще, от бачиш, запомнив, як у нас буде? А закидуй так голову назад. Ще менше. Чого? Да. Чого? Мислі свої є? Ну, все связано. Ні, ну так я себе розумію, що зв'язано. Чого? Того, що ці мишці, що від голови до задниці, повинні бути нормально робити, нормотомічно. А вони отак. І ти тільки попустив мишцю, зразу там відпускає спинномозговий нерв, і тут перестає боліти. Понятно? Так от треба зробити, щоб воно все було нормотомічно і піднімало, воно і так не боліло, і так не боліло. От треба полічити мишці і позвоночник. Все.
Тільки це ручна робота. Якщо якимись там препаратами, там, Ні, і постукали ні, молотком, як на гепові вилічать зразу, скажеш, не бийте, вже все пройшло. Тут такі вон приїжджають, били так, що. Ще й беруть розписку. Перед тим, як бити, щоб претензій потім іметь не буде. Ясно? Отакі навіть є. І от навіть у нас этот, той, палку як от б'є в этом, на Свердлова. От тут Мурзилка. І розписку. Гриша. Я не был знаю, у у него. мене тут куча потерпевших від нього. Я был. його глаза не Я бачив. был, и мне, допустим, мой вот этот товарищ, ну, он хороший действительно специалист, но А ну-ка, стоп. Що зараз, ком зашевелився дужче? Чи ні? ну, есть. Піднімається, опускається? Мгм. Мягкий, влажний, сухий, який? Суховат. А глотається? Глотнуть можна? Да. І вертається назад? Мгм. Ну, значить, це ще не сильний. В другу сторону. Раз. Ну, зараз ракету будемо з цього робити. Ну, был я у Мурзилки. Стоп, стоп. Що ця сторона? Ця менше шевелиться? Лучше. Менше ком шевелиться, Да. да? Хорошо, так от піднімаємо так і медленно голову, піднімаємо, піднімаємо, щоб побачити свої ноги. Що одна лежить нормально, а правий тазобедренний сустав затягнутий, ти не можеш його положити отак. Да. Понятно? Все. Это говорит о том, что правый сустав, капсула затянута. Из-за цього коксартрозы начинаются. И виновата опять же спина. Если я вот так делаю, прилив якийсь у голову йде, як будто кран, не треба голову піднімати, як будто Да. кранік відкривається, да? Да. А це ж говорить о тому, що я тільки чуть-чуть мишці тягую і поток крові пішов. А це все затягнуто. Так от треба зробити, щоб цей я оттягував, а воно було хорошо і так, і так. А щоб це зробити, треба всі мишці полічити. Все розказав. Мгм. Не треба нічого бити, крутити, пустити. Навіть розігріти, не розігріти. Нельзя цього робити. Вірніше, навіть не треба, воно ні за чим його бити. Тому що воно лічиться зовсім по-другому. Нічого не поміняється. А якщо навіть поміняється, то одразу його опять затягне. Вони ж не повинні сміщатися позвоночник. Якщо мишці робили отак, Мгм. воно все двигається. Ти повернувся, то готрощаті сустави всі задвигались, посміщались. Назад повернувся, все поставало. Так само і крестово-воздушному сочлененні, все двигає. Назад повернувся, должно стати на місці. А воно стягнуте, воно чуть-чуть зачепилось на міліметр, на два, не стало. Імпульс подається, стягнуть те місце, не допустити ще більшого сміщення. І наворачується все, як сніг. Починає по ноги йти, вверх підніматися, якщо це вверх, в вухо затягувати, вниз опускатися і тебе стягувати. Все. Мгм. А потім із-за цього починаються автоімунні заболівання, як оце годами так держить, затягує, як оце зараз у мене на колясці.